В імені громади Римо-католицької церкви хотів би скласти якнайкраще побажання всім мешканцям Дніпра, області. Досвідчуємо того, що Христос дійсно хоче входити в наше життя. Він хоче бути з нами. Це мрія Бога від початку створення світу, існування світу. Бог завжди хотів жити посеред людей і цю мрію здійснив в найпрекрасніший спосіб, як це можливо, через народження Ісуса Христа, що Син Божий, Бог, стався людиною. Бог живе посеред нас в Ісусі Христі. І Він хоче жити в кожному з нас. І бажаю собі і вам, щоб дійсно це народження Христа відбулося теж в нас. Коли ми споминаємо це, ми віримо, що це стається дійсно, що це не тільки історія, але що це дійсно відбувається тепер, в цьому часі, в нас, коли цього хочемо. Бажаю вам миру, всілякої Божої благодаті. Христос рождається.